Ну, называется это. Парень, не клипай. Эй! Девчата, девчата! Что вы скажете? Чекай, я втягну позу, сейчас чесно говорити. Що говориш, все. Буде потім на ютубі. Саме їдем на Майами. Я їй кажу, ти чого маму б'єш? А ти знаєш, що Бог бачиш, ти щось таке погане робиш, бо тебе накажеш, ти Сашку била. Починаєш їсти. Що, що, Галя? Починаєш їсти, що? Дивись під камеру. Подруга, подруга дней моїх сумок. Що, я? Ну, все, хватит. Вот, хватит, уже давай. Толик, не помещайся. Толян, расскажи, как ты себя чувствуешь? Чувствую себя... Очень страшно, вот что он чувствует. Так, люди себя чувствуют в Майами. Дуже погано. Видно. Наталі, где ты? Где ты есть? Это не главное, что... Круто. Саша, как тебе дела? Супер. Дрип плечи. Ну ты мне и футболкою, и... Андрейко. Не кричи на него. Зачем? Чекай, Оль. Эй, мадам. Что, мазается? Мазается, а? О, ребята, вы как на Флориде, мазается абсолютно. Все, мазает. Я легенько. Я легенько, окей. Можно кратовачек? Да. А вы прикольно достать вас это? Так, а ну тихо. Щось я передумала літати по цьому. Так, давай дивіться. Ну, називається це. Не кліпай так часто. А можна я слізу пустю, можна? Толік, дивіться, камеру. Да. Петко, розкажи, що тут на парашуті, щоб я знала, будеш чи ні? Ну, тут хоч я в будці, а там взагалі буде воздух. Там головне за кольцо не трогай, дівчата, так і падеш до неї. Полетиєш? А, да? Ти таки хочеш, щоб Торик пішов, так? Да? Я бачу. Ні, Саш, ти хочеш? Так. Да. Та я щось думаю. Ну я в 20 років теж йшов де-небудь. Я теж. Ну, ти знаєш, це Cedar Point, там де всякі самі такі круті тачки. Йшов на всі, йшов. А зараз якось був пару років назад і взагалі щось... А ми на одну лише пішли. Взагалі щось не було. А розум прийшов. Я подивився. О, він за тобою повторяє. Ребята, ну давайте інтерв'ю. Що, як вам Майами Драйв? Оля. Що? Як тобі? Багато, як ти казав, сіськи. Ти лише про сіськи думаєш. Боже, ти? Толік. Толік, що з твоєю жінкою? Вона лише про сіськи думає. О, дивіться, тут куча пацанів, дві, які накачані. Всі. Всі такі качки. Всі течут. Течут? Мокрі під пахами, всі... О, ребята! Ням-ням-ням! А я ж? Ето, дівки ходять, аж облизуються. А ну, що ви можете на це сказати? Ні, після того, як ти сказав... Як ти сказав? Саша! Що? Ти облизуєшся? Ось тільки...